Thank <sighs> you. В 1882 році в Києві сталася дивовижна подія. От вийшов гамлет українською мовою. Я знаю, що навіть далеко не треба ходити тексти Шекспіра для сучасних англійців незрозумілі. Трапля... Вже видаються видання, де його перекладено Переподів на сучасну та суміти. Ми дуже мало знаємо про ті часи. Угу. Ми дуже мало знаємо про мотивацію перекладачів того часу. Більше того. Перекладачі того часу от принципово анонімні в Європі. Тоді е, багато хто пишався бібліотекою там, в 15 томів, тому що було дуже дорого. Розкішний текст, от, який писаний польською, з постійними е, вкрапленнями е, Латини, що е, в різних випадках, аж до того, що сьогодні там не було діше не було ніца ДНТр. Привіт! з вами проект Версус. Переклади, і тут ми говоримо про важливі переклади і як з'являється книжка, яку потім ви купите в книгарні. Є будете читати і цитувати не автора, а перекладача. І говоримо ми з двома зірками українського перекладу, це Максим Стріха, доктор фізико-математичних наук і прекрасний перекладач, ви можете його знати як перекладача, наприклад, Данте. Знаєте, хто такий Данте? То час і дізнатися, хто такий Максим Стріха, бо Данте українською говорить завдяки йому. А зліва від мене Максим Нестелєв, перекладач американського постмодернізму. Якщо ви любите складну інтелектуальну літературу, якщо вам близький. Наприклад, Пінчон, або наприклад Дональд Бартелмі, або наприклад Кормак Маккарті, нарешті, то оце Максим за них всіх відповідає. Це він у нас Кормак Маккарті і Пінчон і вільний від роботи Тільки молодший час. і живіший да. ще трохи донделіло. І сьогодні ми говоримо, це наша друга дискусія. Сьогодні ми говоримо про витоки українського перекладу, про переклад княжої доби, про епоху бароко. Говоримо про наших перших перекладачів, але не лише говоримо про відомих перекладачів також. І почати я хочу із цитати, пане Максиме, ви обіцяли мені цитату із Старицького, і я попрошу вас одразу прокоментувати, чому цей переклад справді для нас сьогодні важливий. Чому? От, в 1882 році в Києві сталася дивовижна подія. От вийшов гамлет українською мовою. Це абсолютно суперечило тодішній законодавчій базі, бо переклади в української були заборонені, але ну, от 200 рублів цензору, і справа було вирішено. Е, і це справді е, мало ефект вибуху. і ну, от Зрозуміли добре, про що, про що йдеться, бо рецензія в Лапаках в «Київляніні» була така е, брутальна антиукраїнська газетка. От і називалася Принц Гамлет в пасталах». Це, це, от, сама ідея того, що Гамлет може говорити українською. От настільки зачепила київських чорносотинців, що вони ну, буквально сичали від люті. Насправді Старицький при цьому вирішував дуже непрості завдання. Бо мова наша справді багата. Але не забуваємо, що це була мова селянська, яка була абсолютно позбавлена вищих верств і, відповідно, лексики, притаманної для вищих верств. У Шекспіра все ж таки діють е персонажі тут в коронах, персонажі е зі шпагами персонажі. Ну, «Простолюд» теж є там могильники, але от. Е що сам Старицький писав у передмові до свого Гамлета? От я притягнув цю книжку, якій 95 років, бо, на жаль, відтоді і сам цей переклад, і передмова не перевидавалися. Оце теж лакуна. Я б, очевидно, на місці якогось із українських видавництв це б видав би. Отже. Ще в році 1873 -му надумався я перекласти на українську мову кращі шекспірові твори, щоб популяризувати великого драматурга і психолога, а також і удосконалити рідну мову на вищих класичних зразках. У цьому сміливому завданні. Мене підбадьорювало те, що образна і могутня мова в самого Шекспіра разом з тим надзвичайно демократична, іноді аж до вульгарних грубощів, бо тогочасні драматичні твори не мали місця в літературі, а вживалися тільки для видовищ, для розваги всякої масти публіки. Для першої спроби я взяв одну з найкращих трагедій Гамлета, хоча й найтруднішу щодо мови. В особі її герої скупчено надзвичайно високе моральне і філософське значення людини. Людини з організацією тонкою, чутливою до рефлексів, людини з роздвоєною душею хисткою, але здатною діяти безоглядно аж до жорстокості. Мова гамлетова сповнена і брухливих провань, пристрасті і тонкого аналізу найменшого руху душі. Коли додати до цього мову Офелії, повну поетичних образів та краси, кучеряву мову її батька Полонія, витончені звороти придворних облесників і поважність королівського слова, то тільки туди й можна зрозуміти надзвичайні труднощі того завдання, що стояло перед мене. Хоча мені доводилося орудувати з мовою лексично вельми багатою, здатною виявити і бурю пристрасти, і ніжну пісню кохання. Та все це була мова самих розлогих степів та луків, а не мова королівських палаців, мова далеких бундючних пишнот, придворного етикету, далека штучних витончених метафор. Та інших риторичних прикрас, через те, що ми відвикли вживати рідного слова для виразу вищих розумінь, кожна така Шекспірова фраза могла лунати в українському перекладі і вимушено, і вимагала неймовірних зусиль, щоб, не ухиляючись від оригіналу, надати їй можливо, найбільше українського колориту. А в передмові, тобто в присвяті дружині до. Перекладу Мазепи Байрванового, він сформулював це в чотирьох рядках: Британця пісню голосну: я переклав на рідну мову, щоб неокриленому слову добути силу чарівну. От насправді це завдання стояло перед українськими перекладачами дуже довго. Ще в рецензії на українського Чехова, Рильський в 30-му році. Писав, що те, що о, о, давалося чехівському о, ну, середньому цьому інтелігентові, з набору абсолютно о, зачовганих її готових фраз. От для кожного українського славнозвісного, який тоді писав е, статтю для Галицького видання під псевдо чи мусив промовляти на таємних зборах громади, вартувало великих зусиль. Бо це виходило за межі такої звичайної тієї мови степів та луків, про які писав е, тут в цій передмові Старицький. І саме е, завдяки е, зусиллям українських перекладачів. От українську мову було ну, давно вже сто років тому остаточно оброблено в усій палітрі барв в спроможності переклад... передавати будь-які смисли від найвищих стилів до найчогось найвульгарнішого, бо справді попрацювали і перекладачі. ну, і Куліш той самий: і Старицький, і Франко, і Леся Українка, і Грабовський, і Саміленко неймовірно талановитий перекладач, і Ніщинський, якого ми вже згадували з його мервими перекладами. Ну і багато багато інших перекладачів, які ну, от, е, закладали основи, на які ми сьогодні теж спираємося. Ці імена ми знаємо. А я би також хотіла більше дізнатися про імена, які до нас не дійшли. А що ми можемо в принципі вважати першими? Українськими перекладами, як нам говорити про це, це переклади, я маю на увазі після розділення мови за VII століття за Е, Як ми можемо називати ці переклади? Це переклади староукраїнською, чи як це казати? І, власне, що зберіглося? Як ми можемо. Ну, насамперед, 95% літератури княжої доби – це саме переклад. А чому? Ну через те, що це літургічні тексти, Біблія, всілякі життя. Е, Меншою мірою, але тоді почали з'являтися і е, переклади світських текстів. Ну, от від записок від історії к, юдейської війни Йосифа Флавія до, до пчели, от знаменитого бджоли, от е, збірки афоризмів е, поназбированих з найславетніших авторів давнини християнська топографія Кузьминди Коплова. Фізіолог, ну от весь набір тодішніх текстів. І лишень 5% це якісь от повчання, там, листування, ну і плюс слово-полку щодо автентичності, якого досить, досі точаться дискусії. Хоча. Ну, я, мені хочеться вважати, що це все-таки текст автентичний, як вважали ну, теж низка поважних учених, хоч їм опанували не менш поважні вчені, вважаючи це підробкою кінця 18 століття. Але е, насправді. Е... Інше питання: от ну, наскільки ми можемо вважати ту ж саму Біблію Кирило і Методі українським текстом? От пам'ятаєте, Франко там писав: Правда, що святий Кирило Ботакудом не родився, в Ботокуді і не жив, і для неї не трудився. Але питання як, як це сприймали? Ми це сприймали як свій текст і. І, врешті, навіть питання, як називати, це теж питання нашого часу. От свого часу Волерстейн написав прекрасну статтю років 40 тому: «Does India exist?» екзист, чесно, Індія. Ну от, Бо тоді Індії як такої не було. Ну, в сучасному сенсі, Індія безумовно існує це велика держава. Але коли е, ми говоримо про історію Індії 16 століття, ми проєктуємо от, сучасну державу не минуле. бо в 16 столітті єдиної Індії насправді не було. І насправді, в 17 столітті, після того розвиток міг піти по інакшому, от цілком могло бути, що, скажімо, британці б захопили північ субконтиненту, а французи південь. Ну, в силу низки історичних причин так не сталося, але французькі завоювання обмежувалися кількома там невеличкими містами, але могло б бути по інакшому. Як якщо б це раптом так сталося, то в 20 столітті вже б на місці цього субконтиненту виникли б дві незалежні держави, умови там. Брахманії і Давіді, умовно кажучи, і вже з позиції дня сьогоднішнього писали б інші історії там, Брахманії 16 століття, історії Дравідії 16 століття. Але сталося, як є. І Валерстайн робить ну, тут, як на мене, неспростовний висновок, що о, сьогоднішнє визначає минуле. І от оскільки Ну, хоч як там Олексій Толочко, в відомій книжці «Київська Русь і Малоросія XIX віка, там дуже дотепно знущався над малоросійськими намаганнями претендувати на цю спадщину. але е е Фізично рештки цього великого культурного феномену от фізичні рештки, відійшли до нас. Ми маємо право називати їх своїми, тим більше тяглість тут е, на 100% вона е, до нас іде. Я не, я не філолог, я не буду там говорити про е, посилатися на графіті Софії Київської на той напис Вівтарі, який, можливо, належить Володимиру Мономаху Горе мені Василевій. але, а може і не належить, я не знаю. Але для мене, очевидно, от, що Валерстайн правий і. Ми можемо як завгодно це називати. Ми можемо називати давньою українською літературою, ми можемо називати це книжною українською, ми можемо там будувати, ну, врешті-решт, систематику цих творів. Але безумовно це те, що належить до нашої спадщини, і в цьому простежується що ще теж важливі елементи і тієї мови, якою ми розмовляємо з вами сьогодні. Максиме, продовжуємо цю тему. Я теж підтримую, що тяглість ми можемо відстежити. Як людина, яка колись дуже активно займалася літературою бароко, я можу засвідчити, що там справді є потрібні нам елементи. Хочу тебе запитати про власне, читання давніх текстів. Що більш насправді ізольовані мови, то менше на них впливають сусіди, то менше відбувається цей природний процес запозичення, перемішування. І я, наприклад, читала в статтях про ісландську мову, що сьогодні сучасні ісландці, не філологи, не професіонали, спокійно читають їхні хроніки. І давні середньовічні тексти, тому що мова не настільки змінилася, аби її не розуміли. Яка ситуація у нас? От скажи мені, наскільки ми можемо, наприклад, читати святе письмо, а переклади святого письма у нас побудують ну принаймні тисячу років точно, там уривки принаймні є. Наскільки легко це читати, чи це можливо читати, чи можемо ми сказати, що ну власне так є доступ до таких давніх текстів у нас? Загалом, якщо трошки до... повертатися до того, що ви з паном Максимом говорили, ми можемо казати, що наша європейська американська цивілізація, вона загалом, як на двох китах: це два переклади Біблії, та угу. Біблія Вульгата, Латина і, і субто грека. Та тобто, по суті, ця вся культура цивілізації вони базуються на цих двох перекладах, звичайно, дещо спрощуючи, але багато що залежить, ми, ми не читаємо Біблію в оригіналі. Коли людина каже, я читаю Біблію, ми розуміємо, що це переклад. Мало хто читає. Ну, звичайно, науковці, але дати треба армейську знати, мову, там, бо є вкраплення. Да. І ми знаємо її вже в перекладах, і це вже, по суті, перепереклад, тому що її перекладають часто з грецької або з латини. Тобто ми не, не дуже мало перекладів, які йдуть от саме від оригіналу того. Це теж важливий момент. І це теж по суті ми маємо це вже така подвійна призма. І для нас ще складність. Мені здається, що читачу зараз дуже важко читати тексти Київської Росії без тлумачення, без перекладу. Банально можна взяти, є видання старі, де паралельно білінгви, такі умовно білінгви, та де цей давньоруський текст. І український переклад. Давньоруські тексти навіть ту ж слово про полку Ігореві. Ну, там звичайно багато темних місць по Полкі Ігрів, які мало хто розуміє, там від да? там, початку розтікашися мислю по дереву, то є безліч варіантів, як це взагалі тлумачити. Ти і віриш так, в білку чи не віриш в білку? А, Давай спитаю одразу. Мені подобається цей варіант. Я про мисль я менше вірю про білку, тому що там вже перерахування тварин, Морел, там Вовк, і логічно, що якась щось по дереву. Та? Тобто там за логікою фрази. За цією метафорою чи порівнянням. Сучасному читачу, ти ж сама теж, я думаю, натрапляло в інтернеті дуже часто, коли люди читають якісь сучасні навіть переклади, де вжиті архаїзовані слова якісь. Вже сучасному читачу важко це все. Тобто це, Бо їх спонукають гуглити українські слова. І це, звичайно, не всіх, але є проблема, що читачі, словниковий запас читачів не завжди відповідає словниковому запасу. Автора і перекладача, і це виникає в проблема. А коли ми говоримо про давні українські переклади, це звичайно мова, яка для нас уже... Часто не зрозуміло. В якийсь відсоток, звичайно, ми відчитуємо, ми можемо зрозуміти, але повністю насолодитися ми цим не зможемо. Я знаю, що навіть далеко не треба ходити і тексти Шекспіра для сучасних англійців незрозумілі. Трапля... Вже видаються видання, де його перекладено на сучасну Є Шекспір англійську. англійською, так? Але тим не менше, я просто хочу прочитати початок Еклезіасту. Як ну, з читаючи я, як українською воно переходить на і, угу. всім време і време вся цієї вещі по небесем, время рождатися і време умирати, време садити і време істрагати Врем'я убивати і време цілити, время розрушати і време созидати. Врем'я плакати, і врем'я сміятися, Время ридати, і время ликувати, время розмітати время собирати камені. Себто, звичайно, це складно, але водночас це аж не настільки складно, щоб. Ну, підготовлений читач не міг е е з того е видобути певну естетичну насолод. Це правда. А можна я запитаю тоді вас обох? Е зараз мова часто виточується в перекладах. Ми навіть сучасні тексти як бачимо, іноді дискусії виникають, коли перекладач вводить там якийсь цікавий вислів або ще, і читачі далі розділяються на дві групи: варто це робити, чи не варто. Чи тоді працював цей процес, чи тоді. Мова виточувалася, обточувалась, формувалася завдяки перекладам, чи радше трималася консервативної традиції, не змінювати Ви розумієте, ми дуже мало знаємо про ті часи. Угу. Ми дуже мало знаємо про мотивацію перекладачів того часу. Більше того, перекладачі того часу от принципово анонімні, вони існують. Ну, власне, які як і митці середньовіччя загалом, от ми знаємо мало імен От митець з його індивідуальністю це вже скоріше фігура часів відродження. Угу. А в середньовіччі, от він, десь, Скриптор, та, він такий? десь стоїть тактовно залаштунками. От саме а в з... них не було амбіції? От е... це не християнське арміч. Це дуже, дуже, дуже знов-таки цікаве питання. <сум> Я пробував в цій книжці дати свою відповідь на нього, але замало, фактично, в усьому масиві барокової е, літератури української є тільки одна. Е... Один текст, де напряму людина пише, от, це Величковський в перекладі е, е, в передмові до своїх перекладів латиномовних епіграм Джона Угу. От він там пише, що він там для пользи малоросійської отчизни нашої це робить і ну, така дуже хороша, патріотична декларація. А він чесно казав? Як думаєте? Чи він все ж хотів? Я думаю, що я думаю, що цілком чесно і. Е, що от, важливо нам от, в нашій мові от, вносити те, що є деінде і е, чого немає. І оце от, єдина така декларація, вона дуже цікава. Е, більшість інших декларацій, утилітарні, там, коли Негалевський перекладав Євангелія, ну, він казав, що от, у нас от, на Волині багато людей от, польського письма навіть не тямлять. А, Старої слов'янщиною Біблії не вчитають от. Треба мовою, от, такою, як сьогодні, от, це перекласти. І е, ну, приклади ці дуже цікаві, е, перекладів XVI е, століття, ну, до яких належить і Пресопницькій Євангелії, на якому присягають українські президенти. Хоча під цим всім, на жаль, поставила жирну крапку Острозька Біблія, яка Задала канон от саме взорований на е е Криловій методі, місця просторіччю там не було. Це ну, один з вододілів, які ми пройшли, ну м'яко кажучи, не зовсім щасливо. І тут утворився, утворилася дедалі ширша прірва між літургічною мовою і мовою народною. А яке це мало значення для нашої культури? оця прірва, яка виростала, і вона все більше, і більше ставала. Ну через те, що о, народна мова і літературна мова дедалі від більше віддалялися одна від одної. В принципі в принципі, в принципі, в принципі, ми не унікальні. Ну, от класичний приклад Норвегії, скажімо, де є оця от... Е, літературна мова, якою писали там, Іпсен, Бьорнсон, яка скоріше данська, ніж норвезька. І є та, і є мовою, є мовою, якою ну, говорив і говорить реальний люд, особливо там. Середньої і північної Норвегії, але в умовах норвезької державності, ну якось ці мови мирно співіснують, і особливої там бійки немає на цій підставі. У нас же на це все наклалося, ну, як відомо, обставини бездержавності. Обставини, коли імперія, ну, взагалі, будь-які місцеві відмінності дуже гостро сприймала. Не буду переповідати речі всім відомі, і от. Врешті-решт, упродовж XVIII століття, та справді дуже великий вибір текстів Баракових, от він поступово зійшов на нівець. Те, що це був, це що це були блискучі тексти, ну, є багато прикладів. От я цього року, тобто минулого року, вже, закінчив переклад Ла Джерузалемме ліберата. Найпопулярнішого європейського твору впродовж. 17 початку 18-го століття визволений Єрусалим Тркувато тасо. Угу. От теж ми повного перекладу досі не мали, але перші 10 пісень було перекладено українською ще за доби бароку. Надзвичайно цікавий вираз. А чи він вийде? Можна я одразу запитаю? Е, що, що? той український, переклад. чи мій ваш? Е, ну, якщо вірити в видавництво Астралябія, то вийде, але ну. Давайте дочекаємося того моменту, щоб остаточно ствердитися. Давайте дочекаємося. Але, але насправді, от до мене, це перекладали тільки в 17 столітті. Наприкінці знов-таки, ну хто о, невідомо, перед вважав, що це був цілий колектив перекладачів, які працювали разом. Але насправді це був дуже цікавий текст. Я наводжу уривки. Крім того, переклад був зроблений Октавою. Це був перший приклад од е, Октави в XVIII е, столітті. Уявіть собі, це е, ну, насправді дивовижно. Отже, е, анонімний переклад Траквата Тассо через польський проміжний переклад, очевидно, правда, виконаний Октавою книжною українською того часу. От морських пін богині їх дасть рождає, ність тако устроєнна, ніж і спіщренна, власи ім'я злоти, яко прижишає, молніями своїми явленна, биває єхди небо, світ свій всім являє, єжа облаком чистим не є сотворенна. От нього щедше сонце ясно світло, лучі землі спускає і присвітло. Звичайно, це не любителя. Але саме звідси черпав от лексичні шари для е е е своїх експериментів в тих самих Шекспірових сонетах. Костецький Ну, нагадаю, це його знаменитий. 130-й сонет, дамасці ружі білі і червоні, зась вивідівем не в неї на щоках, і більш приємні. І не воні, ніж подиху моєї панни Пах. Себто, е... Трохи незвично звучить, попри те, що це. Це експеримент, безумовно, але експеримент дуже цікавий. І, е, але потім впродовж XVII століття ясно, що воно все от потроху сходило на нівець, ну, закінчившись сковородою, але насправді не, не тільки сковородою. От Ми ті забуваємо. Що останнім от явищем цього барокового українського перекладу був Почаївський «Богогласник», який вийшов, от я б міг би його притягнути. В мене він теж є в 1790 році, в тодішньому греко-католицькому Почаєві за п'ять років до останнього розбору Речі Посполитої. Дивна новина нині панна стала породила в Віфлеємі Марії Єдина, Не в царській палаті, но ну, може бедляти в опустині вояскині, а треба всім знати. Нова радість світу з'явила причиста панна сина породила. От всі ці речі, які досі співають, це от насправді переклади, які, які з'явилися тоді друком в греко-католицькому Почаєві. І ну, а далі вже був Котляревський. Що, між іншим, те, який, між іншим, теж був до певної міри перекладом? Я слухаю ці прекрасні тексти і я чую цю ускладнену форму. Попри те, що я дуже люблю барокову літературу, це я та людина, яка обожнювала Кирила Транкройону Ставровецького і всіх інших людей, і всі дивились на мене як на божевільну, Я все одно відчуваю складність цієї форми. Максиме, скажи, наскільки оця барокова. Складність, у візерунки, оці фігурні експерименти, які властиві до речі, постмодернізму, так само як і бароко, цікаво. Наскільки вони впливали на переклад? Наскільки переклад успадковував у цю формальну складність і навіть почасти, ну, грайливість, скажу так. Загалом, поняття, ми коли говоримо про переклад барокового часу, треба розуміти, що тоді не були вироблені принципи перекладу. Сучасні, не було теорії перекладу, як так в розумінні широкому, якому зараз викладають в університетах, і тому ми можемо казати, що десь це був вільний переклад, десь був був часом і переказ, якщо можна казати, або десь адаптація. А десь буквально буквалізми були. Але інший момент, що ми у нас багато невідомих тут до багато іксів, бо ми не знаємо, хто читав ці переклади. Яка кількість людей? Ми приблизно Це бути жінки от можна одразу спитати. Я маю сумніви. Думаю, що не було. Па може пан Максим. Уточнить я не думаю, бо у нас в принципі жінки ну були достатньо освічені. І в XVIII столітті, напевно, гірше. а В ну от в якісь старчинських родинах, а в 16-му там в якихось ну от, княж, княжих родинах Волиня, їх було до Сто біса там, по-моєму. Моя дружина про це добре знає. Там по моєму 40 князівських родин збереглося. Ну напевно ж знали і читали. Ну не всі, не не все. Але ну так, щоб ніколи і не де, то я б не наважився б стверджувати. Я заспокоєна. Жінки читали, я бо для мене та... це дуже важить. Про більше продумав тоді про княжу табу, тоді де давніше. А напевно, так в 16-17 жінки читали. Ні, але... про княжу добу ми просто нічого не знаємо. Да. Там багато невідомо. Тому більше говоримо про бароко. То і, ти бачиш оцю складність форми? Як ти звичайно, 중요otype? ну так вона є і в українській літературі, проявляється тоді. Теж, бо українські барокові автори вони в запозичуються і формальну складність. І мені видається, що і для них форма часом важливіша навіть за зміст. Тобто зміст дуже часто передбачуваний. Це може бути або такі риторичні якісь вправи, або якесь переспівування біблійних мотивів, але важливо те, яку форму ти надаш цьому. Ця форма буде антична, середньовічна, як ти. Може, не варто говорити про новаторство якесь, тому що це все одно форма невигадана форма, вже, яка існувала, який просто надавався ось такий зміст певний. Але загалом ось ця гра з формою, і кажуть, же, що в постмодернізмі є необорокові мотиви. Та навіть в нашому українському той же Андрухович, коли там експериментує з чимось там, або той же Іздрик, це теж є. Або ось ці якісь гра там з паліндромами. з... Складними метафорами, це, це теж воно нікуди не зникає, воно тоді виникає. І ось ця формалізм, якому зараз надають ну не дуже такого гарного значення, та формалізм. От він насправді для митців Бороков був мав, мав зовсім менше значення. Це було таке жанрове, е, це було твоє бачення світу, це була твоя форма, якою ти бачив звичний всім світ. От ми з тобою багато говоримо про бестселери на різних наших розмовах і лекціях, що таке бестселер в США, що таке бестселер у нас, як ми його розцінюємо, які складники. А от бароки, ми можемо сказати з тобою зараз, яким має бути бароковий переклад, аби стати популярним, читаним? Чи він просто має існувати, бо не такий є великий вибір? Ну, він має. Я не думаю, що там багато було вибір книжок. Загалом, якщо ми кажемо про перекладні, їх не так там було багато. багато. Не всі могли дозволити їх купити, і там казати, що вони безселери точно не можна. То в нас немає ні кількості накладів, ми не знаємо кількості читачів, і загалом ціни були великі. Ми знаємо, що і в Європі тоді е, е, багато хто пишався бібліотекою там, в 15 томів, тому що було дуже дорого. То було з з друкованих трошки більше. І от ну от насправді маємо мало. Досліджень на цю тему. От Наталя Яковенко, що дослідила, це власницькі е, написи на збережених примірниках Йоники Галітовського. Ну, от, ну, от топового автора, бо, здається, 18 книжок, з яких майже всі були надруковані. Галятовський класний зараз. От, І от при всьому тому це читали. Себто, от поза цими написами, ну от видно, як книжки переходили е, з рук в руки. Себто насправді барок це е, доба, коли існував культ тексту, причому абсолютний культ тексту. Будь-якого е, чи лише священного біблійного? Е, ну і світського так само. Наше барокко, ну, це купа віршів, це купа там, ну, всяких цих текстів Ну, от, Про роздуми про те, як людині бути в мирі з Богом, це теж було актуально тоді. Зараз це, можливо, не так актуально. А тоді це читали. І це, ну, Хоча і зараз книжки аналогічного там змісту. От, люди пишуть і їх читають. І. Е От, ну, Навіть гумористичні тексти. Ну, у нас єдине, є... звичайно. Єдине, що ну, у нас знов таки ну, відомі всім укази Петра, відомо всім обмеження на книгодрук. Те, що в XVIII столітті вся ця література була загнана суто в рукописні тексти. А, а фактично, ну, люди добрі. От я коли. Е Перечитував уже в контексті мого перекладу Тассо, от о, той самий Літопис Величка, і коли там в другій книзі читаю, як він сумлінно переповідає от, велику історію з четвертої пісні. От для розваги своїх читачів це значить, ну по-перше, що він добре знає Тассо, він знов добре знає цю історію. Е, себто він читав, очевидно, той переклад або Кохановського, але читав. А по-друге, він розуміє, що це читачам теж потрібно, що люди, які читатимуть його літопис, вони водночас з задоволенням сприймуть тут вставну історію Старквато Тассо. причому з прямим посиланням на тасо. А наскільки авторство е, тоді і цитування, ну як ми зараз би сказали, етичне цитування чужих перекладів було важливо. От тут є покликання на ТАСО. але ж знаємо, здається, е, чимало випадків, коли були, наприклад, перекази, переспіви і навіть цитування без зазначень, бо тоді ну не було такого. Ну тоді, по перше, тоді по перше, до копірайтів ставились зовсім не так. По-друге, переклади були цілком анонімними. По третє, ну ну ви пам'ятаєте, що ну ну Конеїда почалася з копірайтного скандалу і чужий віддавав в печаті, але, але і дали ще й дописувати через цей скандал. Але, але насправді ці речі, які ми не так переймалися. А крім того, ну різні національні традиції різні. От у німців досі є цілком прийнятним. От використовувати фрагменти з або тіло старших перекладів, от вдосконалювати їх і друкувати під своїм прізвищем. У нас це вважається неприпустимим, і через те часом ну, от ми всі мучимось ну, перекласти нехай гірше, але по-інакшому. Ну, особливо коли йдеться про якісь класичні тексти, де ми беремося і я. Ну от у мене у мене були такі моменти, коли я перекладав свого Данте і коли я розумів, що окремі місця е Дроб'язко зробив блискуче, от краще не зробиш. От, скажімо, є такий е персонаж: у нього Чакко в- карається в третьому колі. І е, насправді Чакко, ну це не тільки від Джако, це ще й від Свині. І е, Дроб'язко його прекрасно назвав Чвакало. Тобто краще не придумаєш. Але я вже цього запозичити не міг, і я його так і лишив Чакко, пояснивши в приміці, от, е, е, що за цим іменем в оригіналі, і згадавши заодно, що. От, у дроб'язка була, була така, от блискуча знахідка. Ну на жаль, я її в силу наших правил запозичити ніяк не можу. Ну от такі у нас такі у нас звичаї. А німець безпокійно запозичив би не прийнявся б нічим. От як простіше бути німецьким передбачем, ніж українським, насправді. Максиме, ми ще не говорили про німців. Я хочу перейти до поляків. В бароко дуже багато всього переходить через польську мову. Іноді це навіть помітно через тексти, іноді навіть цитування польською, так ніби ми всі, всі польську знаємо. Чим була польська мова? А тоді і польська культура для нашого перекладача. Це був якийсь зразок, до якого прагнемо? Чи це був такий природний культурний обмін? От Що таке Польща? Це тоді. мова посередник. До нас культура приходила з, з польської держави. От, як до того, це була література написана грекою латиною, а пізніше часи, це була польська мова, польська культура. Ми, ну, географічне сусідство. Ближчість до Європи до нас воно доходило. Звичайно, доходили найяскравіші зразки, але ми знаємо, що тоді мова там, часи того ж Сагайдачного, це була мова вищих верст польська. Вищі верст українські Баранович, я перепрошую. Баранович, як відомо, писав архієпископ Чернігівський писав свої поезії польською і друкував. В Чернігові вже наприкінці XVII століття, коли ми вже були в Московському царстві, але тим більше для нього це було природніше. вищі верстви, так? Цебто це була культурна мова, одна з культурних мов, які, які вживалися, яку всі, яку всі знали. Ну, одна з мов тієї держави, яку от, пан Максим назвав польською, яка. Ну, скоріше за традицією, бо Річ Посполита не була польською державою. Точніше, вона була нею такою ж мірою, як і нашою От від часів Люблінської унії, коли ці руські воєводства, Волинське, Київське, Брацлавське перейшли від Литви до корони. От Річ Посполита, корона Польська була в Речі Посполиті. От вона була ну, такою ж мірою руською державою, як і польською, бо існувала велика частина цієї держави з окремою правовою системою, з окремою урядовою мовою. Не забуваємо, що для цих воєвідств урядова мова це була така мова руська. І е, знов таки моя дружина розкопала дуже зворушливий момент, коли е, до Гродського суду Володимира Волинського кня, е, скаргу московського втікача князя Курбського не прийняли, бо той підписався латин, латинкою. А Ведлух статуту Литовського. От письмом руським писано бити має, і все. І тут, е, значить, е, е, латинський, латинський всякий варіант не проходить. Тобто, ми, про ми про це забули, бо ну, над нами досі тяжать ці імперські схеми, які потім стали радянськими схемами, і непевний химерний спосіб були успадковані їм Незалежній Україні, але. Ну фактично, от якщо вдуматися, то все те краще, що було в нашій історії, та ж саме гетьманщина, це певна репліка тієї ж речі посполитої з її правовими нормами, з її культурою. Яку ми творили разом з поляками, литвинами, і ну, віддавати їм зараз мені здається, що немає жодної потреби. Це. Це найкраще з західного боку, <гум> Максиме. Якщо говорити не не тільки про Польщу, то які ще культури і зв'язки були важливі для барокової епохи? Про княжа говоримо менше, бо менше знаємо. Власне, хто звідки можна було черпати так вільно? Я думаю, що то перевага була от Речі Посполіта. Тобто, вхід до Європи у нас був звідти. Все те, що звичайно наша еліта туди мігрувала в московське московське царство, московську державу, так умовно їх називаємо. Та? А, Могилянський проект, так, так званий та, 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 українська візія, тої російської Але держави теж читали. Ні, де насправді базові мови. От в чому відбулася Великий сув? Якщо базовою мовою для перекладів княжої доби була такі грека. З якої перекладали, то і е, ну, ті люди, які, так би мовити, культуртрегери приїздили, вони знали греку, то за доби барокко це Латина угу. е, в першу чергу. чому. Є, Бо є в як? текстах от, багато православних, тим не менше, от е, реверансів на користь греки, що от, е, вона величніша, вона краще, але реально знали. Латину, бо її вчили так. в їжу школах, які принесли освіту масову от в 16-му, кінці 16 го століття. І потім в наших от, в тих школах, які заснував Могила, от основу було взято все-таки не на греку, яка на той час ну, була. Практично не дуже потрібно, бо ну фактично Візантії вже на той час не було, був фонар е, і все. Але е, ж греку вчили на курсах, е, е, я знаю. значно менше і значно гірше. На всі в uh -huh. греки було значно менше. А от Латину справді знали всі, і це видно з, ну, з тих самих діаріушів. Е, От ви читали діаріуш е, Орлика. Звісно. Розкішний текст, от, який писаний польською, з постійними е вкрапленнями е Латини, що е в різних випадках, аж до того, що сьогодні там не було Дішень, нібило Ні цадно, е, А є і вкраплення руські. Вкраплення руські суто літургічні. От, от, е він, як щирий, православний, от, там записує всі. Православні свята як е, е, саме письмом руським, а не латиницею. А це була свідома позиція, чи це свідомий жест? Е, ну треба запитати у автора. Я... Але насправді, от що з цього з того ж можна зробити висновок? Що той самий е, Пилипорлик, Ну, от е читав Данте, от Перший запис про Данте, Як відомо, що от, там, в рядках Великого Данте, коли мені там було геть погано, черпав я відрад і утихо. там от е Телемака він згадує, як згубив. там чи забув там в які, якійсь там. К... А він Телемаха просто знав про пости, чи він Телемахіду читав? Він, тобто він чи якісь... він читав Пенелона? Uh -huh. І к... класицистичний цей текст, який звичайно кніс всі к. Ну, Настановою класицизму, як відомо, взагалі в перекладі було виправляти. От в переклади французькі того ж таки сервантеса чи шекспіра от початку XVIII століття це не просто недонесення, це свідома зміна і того ж омера. От, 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 треба все привести до ясного, сучасного, хорошого смаку. От Все те, що є зайве повідкидати і попереміняти, і читач тільки вдячний буде. Навпаки, це була принципова настанова прикладача. Тільки романтизм. от Знову якось повернув от думку, що Гомер цікавий тим, що він Гомера не той, кого ми хочемо бачити на його місці сьогодні. Наші оці, от так би мовити, намагання передати автора справді, а не адаптувати його. Це від романтизму вже це романтична традиція. Класицистична традиція це під грибінку, всю одну. Ну, ви пам'ятаєте цей розкішний сюжет з Русо, коли він когось перекладав? Як він перекладав? Він двічі прочитав великий текст з усією можливою увагою, потім відклав його в бік і почав. Перекладати я своїм перекладачам забороняю так робити, Максим. От ми говорили про переклади перекладачів. А давай з тобою спробуємо реконструювати зараз образ барокового перекладача без імені. От. Він який він знає польську, він знає латину. Він начитаний. Він читав, ну крім святого письма, яке він знає прекрасно, і там Четі мінеї і богослужбові книги. Він вочевидь, начитаний в літературі. Він в римській літературі читав, да. він читав, не знаю, горація. Очевидно однозначно, Вергілій, Горацій, горагілія схіла. Напевне, до і схіла знов ж таки. Ми говоримо, що грека в, на цих текстах вчилися в, в цих гімназіях. Тобто бралися класичні тексти. Греку вони знали, але правда, чи не на то, на такому рівні, щоб не вони рідко нею писали. Тобто, грекою майже ніхто не писав, писали польською, латиною. Грека була мова така надто архаїчна, і я думаю, що їй менше уваги приділялися в гімназіях. Це людина начитана. Я думаю, що вона латинські переклади грецьких авторів вона читала, якісь частину грецьких авторів. Це начитані загалом біблійні традиції. Крім Біблії, є багато А Світські книжки вона читала. Ну дивичі, що ти маєш на увазі підсідки такими книжками. Uh -huh. Хроніки, наприклад, літописи, наприклад, подорожню літературу, якої багато момент. щодо хронік, не певен, все ж таки, хроніки специфічні такі тексти. І, е, якісь, Знову ж таки, хто цей буде прикладач? Напевно, це людина буде десь часто при церкві, тобто, ну частіше, тобто, де вони з дискрипторії були, де люди займалися цим професійно. Якщо це людина сама світська, то трошки лектура в неї буде інша, то тут залежить від того до якого стану вона належить. Скільки вона годин в на день придір? Можемо собі уявити? Якщо це в скрипторії, там цей чинець, скриптор, то це напевно зранку до ночі, крім там служби, а, але не забувайте, якого. що то, то, той Ви, самий да. випадок величка, от, який, от для якого органічно було включати Таса, От він насправді завідував канцелярії, де були прикладачі. От при генеральній канцелярії тоді це вже, вже, свіцька, були, це вже була світська література, але вони перекладали от саме. Історичні твори, перекладали правові документи, от XVIII ну, століття до ліквідації автономії остаточної, це низка спроб перекласти правові документи от, тодішньої книжної української. Себто насправді це досить і це звичайно широка лектура. Цебто, от знов-таки той приклад е Тассо показує, що вони читали багато. З різних несистемно, напевно, з різних джерел. Ну, от, те, що було в лектурі поляків е в 17 столітті, це було і в лектурі наших вищих верств угу. е і дуже часто в тих самих виданнях, оскільки, ну Польською читали всі ці люди не гірш, ніж українською. А можна я запитаю останнє запитання, бо ми вже закінчимо дискусію, яке мене особливо хвилює, але воно дуже приземлене. Можливо, ми знаємо, чи платили перекладачам за те, що вони робили. В тих службах платили де величка була От, І чесно скажу, ніколи не замислювався над цим питанням. Е, насправді, е, ну. Напевно, от коли йшлося про переклад е от Саксонського кодексу для гетьманської канцелярії, то напевно це передбачало якийсь гонорар. Я ну майже певен, майже певен от не знаю на чому це ґрунтується. Що ніякого гонорару за переклад ТАСО, той, про який я говорив? Ніхто нікому не сплатив. Це, б, це було чисте мистецтво Цим? для душі. Цим сучасність краще за добу бароку приклачам. Принаймні платять гонорари. Дякую, це був проект Версу. Лишайтеся з нами. Попереду багато цікавих розмов про переклад. Дякую, пане Максиме. Дякую, Максе. будете з нами, і ми будемо вам за це вдячні.